з основних, от я от виділив декілька. Перше, це ми проголосували за те, що журналісти, які ведуть свої репортажі з зони воєнних дій, вони повинні забезпечуватися усіма засобами захисту за рахунок тих, хто направляє їх в ці дії, тому що це наша тут турбота про четверту владу, про те, щоб люди професійно і якісно виконували свої обов'язки. Крім цього, ми прийняли дуже багато законопроєктів, які пов'язані з відновленням України. Зокрема, одним з них став закон про термоізоляцію будинків. Вже є чітке бачення, чітке розуміння, чітка програма цього, як нам відійти від енергетичної залежності, яка триває впродовж цих 30 років. Як більш заощадливо ставитися до енергетичного балансу в Україні. Крім цього, ми прийняли зміни до державного бюджету України, де 81 мільйон виділили... Крім цього, ми прийняли зміни до державного бюджету України, де 81 мільярд виділили на цілу низку програм, пов'язаних з підтримкою людей, які постраждали від цих дій військових, з підтримкою наших фермерів, з тим, щоб вони могли забезпечити нас відповідним врожаєм у цьому році, і ціла низка інших. Там чітко пропрацьовані всі критерії, куди йде підтримка. Крім цього, ми вже зробили перші кроки і по інших напрямках. Так, а наприклад, ми дали можливість позбавитися від таких нав'язливих колекторів для всіх учасників війни, для Збройних сил України, для територіальної оборони. Тобто вони можуть забути про будь-які вимоги з боку так званих колекторських установ. Крім цього, ми запропонували цілий ряд нових змін, які будуть стосуватися кредитної політики щодо осіб, які втратили своє житло під час цих воєнних дій. Ми пропрацювали всі правила, які дають можливість їм, скажімо так, більш отримати заощадливі правила по сплаті кредитів. І крім цього, ми прийняли ще дуже багато необхідних законодавчих актів, і ми рухаємося, парламент працює, парламент кожного дня робить все для того, щоб ми поступово переходили на ті рейки воєнної економіки, тому що ми маємо усвідомлювати, що бізнес має працювати, Збройні сили мають обороняти Україну, і кожен на своєму місці має робити ту справу, яка сьогодні важлива для держави. Парламент робить свою справу, ми разом з урядом, разом з іншими суб'єктами законодавчої ініціативи пропрацьовуємо законодавчий порядок денний, ми працюємо в залі Верховної Ради, ми приймаємо закони, ми маємо дискусії, але кожен день ми робимо плюс 38, зокрема, тут законопроєктів, які йдуть на благо України. Це дуже важливо, тому що це наша найбільш важлива функція.